Закарпаття кримінальне, невиконаний тендер та проблеми водопостачання. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У перші квітневі дні підводимо підсумки тижня. Що минає, тож далі дивіться про таке. Кримінальне Закарпаття. Назад у 90-ті. Вода тече, кошти зникають. Водопостачання та водовідведення. Лікарняні будні, тендери та забезпечення. Дератизація. Щуряча навала. Робота кипить. Тепличне Закарпаття. Між зимою та весною на межі двох часів. Також сьогодні про проблеми та досягнення медицини. Де подорожчає вода? Що відомо про здорожчання газу? Чи будуть дешевими ліки? А також про перспективи туризму на Закарпатті. Про це все та набагато більше дивіться далі. З 1 квітня для населення та промислових споживачів вводиться нова система оплати за використаний газ. Відтепер українці отримуватимуть окремий платіж за газ і сплачуватимуть абонплату за підключення до системи газопостачання. 28 березня таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. В НКРЕ заявляють, що таким чином хочуть зробити прозорими тарифи. Тепер споживачі платитимуть абонплату, розмір якої буде вираховуватися окремо для кожної квартири та за спожитий газ відповідно до показників лічильника чи норм споживання. Раніше у тариф була закладена вартість ремонту та обслуговування газових мереж, які підтримувалися коштом тих, хто споживав більше газу, так кажуть в НКРЕ. Це стосується і комерційних споживачів, які споживають близько половини об'єму газу, але використовують лише третину газотранспортних комунікацій. На засіданні 28 березня представник регулятора повідомив, що нововведення знизить середньорічну ціну на газ на 4%. Водночас розрахунки свідчать, що майже половині населення в країні доведеться платити за блакитне паливо більше, і в першу чергу це стосується тих, хто живе у квартирах без лічильників і використовує газ суто для приготування їжі. Таких в Україні близько 40% від загальної кількості побутових абонентів, за даними 2015 року. Абонплата буде сплачуватися щомісяця і є фіксованою сумою, яка не залежить від обсягу спожитого газу. Офіційної ж інформації від закарпатських газовиків поки не було, пообіцяли скликати прес-конференцію, тож як щойно дізнаємось подробиці, обов'язково розкажемо. Абонплату на газ можуть переглянути. Рішення Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг щодо введення в дію абонентської плати за газ, слід переглянути. В тому випадку, якщо буде знайдена суттєва різниця у структурі платежу. Про це в себе в Твіттері написав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Гройсман також нагадав, що НКРЕ не підпорядкована уряду. Протягом останнього часу вже звичними стали явища вбивств, розстріл, гучні справи стали вже не новиною. На зміну підпалам будинків, які стали теж буденним явищем для Закарпаття, поступово набирає сили новий напрямок кримінального злочину, а саме розстріляні приватні оселі. Тільки за кілька місяців резонансу набули події з розстрілом будинку колишнього очільника закарпатської міліції Василя Варцаби. На початку тижня стало відомо, що жертвою подібної розправи стала оселя екс-зампрокурора області Івана Кайла. Прикладів підпалу чи знищення приватного майна закарпатців не перерахувати. Що це? Зведення особистих рахунків чи Закарпаття потроху повертається в лихі 90-ті, де правий був той, у кого сила? Наші журналісти про криміногенну ситуацію в області та як діє правоохоронна система. Це перші кадри будинку, який охопило полум'я. Його господар – колишній очільник закарпатської міліції Василь Варцаба. Вже через декілька годин після цієї події у всіх засобах масової інформації лунають заголовки. Причина пожежі – вистріл із ручного гранатомета. І це за сотні кілометрів від зони АТО в мирному Ужгороді. А це вже інший будинок у Виноградові. Він був також пошкоджений, зі слів правоохоронців, з гранатомету. Його господар в минулому не остання людина на Закарпатті. Оселя належить колишньому першому заступнику прокурора області Івану Кайлу. І це тільки крапля у безмежному океані важких кримінальних злочинів, скоєних на Закарпатті. На жаль, дізнатися подробиці розслідування цих справ від поліції журналістам не вдалося. У відомстві порадили писати офіційний запит. Однак за кілька тижнів до цього, поспілкувавшись із начальником головного управління Закарпатської національної поліції, можна було почути статистику злочинності в краї за минулий рік, яка, зі слів Романа Стефанишина, пішла на спад. Впродовж минулого 2016 року на території Закарпатської області, загалом порівнянні з 2015 роком, рівень злочинності знижився на 14%. Проаналізувавши оперативну обстановку в конкретних районах, можна сказати, що
Рівень злочинності не знизився, це на території Мукачівського району, Великобрезнянського та Воловецького. Однак варто зазначити, що у Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Берегові рівень злочинності суттєво знизився. Йдеться мова про зменшення кількості правопорушень практично на 40%. Однак, якщо рівень злочинності в краї, згідно статистики, зменшився, резонансних злочинів від цього не поменшало. Прикладом цього може також послугувати і підпал на деревообробному підприємстві в Сваляві. Його широкому розголосу послугували політичні заяви від власника підприємства. Я так думаю, що це із-за моєї політичної якоїсь ініціативи, а також думки, які я висловлюю. Це робочі моменти, десь питання, які стосуються десь, можливо, там нашого міста, якихось наших вулиць, що робиться неправильно, де робиться неправильно. Ну, це критика як стандартного громадянина міста. Роботу правоохоронців, зокрема патрульної служби у містах Ужгород та Мукачево, оцінив і голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. В останнього на початку березня виник серйозний конфлікт із керівництвом відомства. Зокрема, очільник краю негативно оцінив роботу патрульних, звинувативши у цьому керівний склад, якого запропонував відсторонити від займаних посад. Я неодноразово наголошував, що крім скандалів, ніякої користі від нової патрульної поліції на Закарпатті немає. Через недалеке керівництво патрульна поліція повністю завалила роботу, як свідчать показники, кількість ДТП та злочинів за час її роботи не те, що зменшилося, а набагато зросла. Моя позиція чітка – керівництво управління має бути зміщене. Ситуація, коли, здавалося б, у мирному Закарпатті лунають постріли, вибухи, горять споруди та автомобілі, не несе в майбутньому нічого хорошого, кажуть політологи. Однак, наголошують, тут потрібно на все дивитися більш глобально, адже не тільки на Закарпатті такі дії, не що інакше, як перерозподіл сфер впливу, шантаж та залякування. І причина всьому цьому – тісне переплетіння криміналу із владою та правоохоронною системою, яке міцно зав'язалося ще в 90-х роках. В тому вся проблема, це не тільки України, пострадянського простору загалом, що кримінал надзвичайно тісно переплетений із правоохоронною системою. Власне кажучи, це дві голови одного і того ж дракона. Вони взаємно підтримують один одного, взаємно ніби граються в полювання, дуже легко перетікають колишні правоохоронці стають злочинцями, ми знаємо такі банди перевертнів. Навпаки, чи є це політичні розбірки, я би не виділяв окремо. Тут все переплетено. Тут, можливо, і є з'ясовування стосунків. У світлі всіх цих подій пересічні закарпатці розділилися на два табори. Хтось не зважає на все це та дотримується принципу «моя хата з краю, нічого не знаю». В інших виникає страх та стурбованість, як за власну безпеку, так і за безпеку у всьому краї. Загалом, мені здається, що нормально, в порівнянні з тим, що ми знаємо по Україні в цілому. Мене єдиний раз потурбували, це коли позвонили і сказали, що мій син в міліції, і я не знала, куди бігти і що робити. Оце був єдиний раз, коли так сталося. Але зараз, вроді, все добре. Мабуть, як всі громадяни України, населення, так і я, в такому ж відчутті постійного якоїсь непевності і немає захисту, відчуваєш. Колись бувало, я йду, то хоч якогось бачив постового, бачив щось, а тепер де вони діваються, де вони, чим вони займаються, мені, наприклад, не зрозуміло. Тобто немає відкритості перед суспільством. Що вони роблять, ніби окрема каста, ніби от вони понад усе. Вони не захищають мої інтереси, а, мабуть, більше за свій імідж думають, а то, що люди, то це для них, мабуть, другорядне. Я сам з району. Я володію майже процентів 80-ю ситуацію, яка є по району. Бачу, як відносяться до звернень громадян поліцейські. Це ужас, тихий ужас. Чого? Тому що розгляд заяв не розглядається. Якщо він розглядається, то поверхносно. Тобто ситуація дуже важка. І це є підтвердженням цих слів, воно є ситуація у нас у Виноградові, що були намагання
пострілу із гранатомету. Це бувший колишній держзаступник прокурора області. Далі були випадки закидання підприємцю гранати бойової. Тобто ми слідкуємо за тим, що з кожним днем злочинці є безкарними. Закарпатці кажуть, єдиним світлом у цій криміногенній ситуації може стати тільки знешкодження зловмисників та їх реальне покарання. В іншому ж випадку в суспільстві назріває паніка, а кримінальний світ матиме розв'язані руки. Тож, наскільки готова справлятися правоохоронна система із викликами сьогодення? Чи готові брати на себе відповідальність за різні злочинності, неприховані злочини, правоохоронні структури? Коли є чимало питань до судів, реформованої поліції, зміни в цій системі, а також небачена кількість зброї у майже вільному доступі, ми будемо розказувати і надалі. Ну, в гонитві за підзаробленням шахраї показують неймовірну винахідливість, трохи такту з потенційним клієнтом, трохи психологічного впливу і ось рецепт, як забрати чужі кошти. Сумно від того, що це їм вдається. Багато жителів скаржаться, що отримали дзвінки від працівників банку чи правоохоронців, які нібито за гроші пропонували свою допомогу. Так, закарпатці втрачають чималі суми, тож будьте обачними. Шановний клієнт, Приватбанк, надійшла заявка на оформлення вам карти Gold. Вони представляються ким завгодно – працівником банку, правоохоронцем. Можуть так обвести навколо пальця свою потенційну жертву, що нам і не уявити. В Україні діють шахраї. І працюють вони за різними схемами. Але біда у тім, що і самі люди йдуть на контакт. Мета аферистів одна – вимити якомога більше грошей і зникнути. В соціальних мережах дедалі частіше зустрічаються пости, у яких потерпілі діляться своїми історіями, як їх у прямому сенсі обікрали. Увага! Нова шахрайська схема з Приват24. Сьогодні став жертвою шахраїв. Якщо вам прийшла СМС з повідомленням, що хтось зробив дублікат вашої сімки, в першу чергу біжіть або дзвоніть в Приват, а не відновлювати картку, як це зробив я. Чим швидше ви заблокуєте всі картки, тим менше ймовірності того, що вас пограбують. У мене все це зайняло близько 50 хвилин, і я встиг врятувати десь 4900 гривень і втратити близько 10 тисяч гривень. Сьогодні я став жертвою мошенників точно по такій же схемі, як і Михайло Данканич. Увели 15 тисяч гривень. Также на електронну пошту прийшли ще якісь оформлені на мене кредити. Будьте бдительні. І якщо вам хтось дзвонить і просить за мене поручитися, не делайте цього. Ми спитали ужгородців, чи зіштовхувалися вони із шахраями, і відповіді буквально вражають. До яких тільки схем не вдаються аферисти, аби заволодіти чужими грошима. Розмістили оголошення на сайті OLX про продаж меблів і одразу зателефонували. І запропонували, що дають ту ціну, за яку ми розмістили. Тут поступає ще один дзвінок з іншого номера і кажуть, ми служби банка, вам поступив платіж від юридичної особи 2500 гривень, а у вас заблоковані такі платежі. Для того, щоб отримати цей платіж, необхідно сказати пароль, який ви вказували при відкритті рахунку. Ну, я вже зрозумів, що це якесь шахрайство. Моїм батькам зателефонували і сказали, що у мене неприємності, потрібно кошти для того, щоб, скажімо так, вирішити питання на місці, чи що, я так і не зрозумів. Це десь було в 6 ранку, тобто люди намагалися саме брати на такий саме момент, коли люди ще не готові, не прокинулися. У поліції кажуть, що громадяни у порівнянні з минулими роками частіше звертаються з подібними скаргами. Навіть тоді, коли були лише спроби видурити кошти. А в погоні за легкою та швидкою наживою зловмисників не лякає відповідальність. Не кажучи вже про моральний бік ситуації. За такого роду протиправні діяння в Кримінальному кодексі є така зазначена стаття 190. Вона називається шахрайство. Вона містить 4 частини. Максимальна відповідальність, тобто за частиною 4, за такі діяння це буде позбавлення волі на строк від 5 і максимум до 12 років. До банку із заявами про крадіжки громадяни не зверталися, однак нам пояснюють, що як тільки є підозра про шахрайство, слід одразу телефонувати до установи. Якщо ж без несанкціонованого зняття не обійшлося, є можливість повернути втрачене за рахунок притягненого до відповідальності зловмисника, тобто після закінчення необхідних слідчих дій. Власнику потрібно звернутися в банк. Якщо по такій карті були виявлені шахрайські дії, він може заблокувати карту на сайті банку або в банкінгу Приват24, або звернутися безпосередньо у відділення банку. За результатами розслідування, якщо не виявлена вина і причетність до шахрайства самому клієнту, значить клієнт банку компенсується втрачені кошти і далі відшкодовують їх за рахунок залучених до відповідальності шахраїв. Щоб аферисти не розбагатіли за ваш рахунок, за
запам'ятайте наступне. Не розголошуйте код вашої банківської картки, а також трьохзначний код на зворотній її стороні. Не розголошуйте також і логін та пароль входу до інтернет-банкінгу. І не забувайте, що працівники банку в жодному разі по телефону не розпитують особисті дані своїх клієнтів. У 2015 році ужгородці сплачували за водопостачання за завищеним тарифом. Принаймні, такої думки дотримується Закарпатська обласна прокуратура, яка днями порушила кримінальне провадження щодо комунального підприємства «Водоканал міста Ужгорода». При детальному вивченні документів прокуратура виявила, до структури тарифів було безпідставно включено кошти амортизаційних врахувань. На 2015 рік, коли йде формування тарифів, має бути певне обґрунтування. Тобто такі тарифи, про як пропонує водоканал, припустимо, і йде пункт. Пункт такий, такий, такий. Чому потім на виході ми маємо ту суму, яку сплачують ужгородці за водопостачання? В ці тарифи пункт був безпідставно включений пункт про асигнування. Асигнування – це сума, яка мала збиратися разом з усіма коштами тарифами, яка потім буде використана на ремонт мережі. Загалом у такий спосіб ужгородський водоканал, на думку обласної прокуратури, незаконно зібрав понад 900 тисяч гривень. Ці кошти, згідно з документами, мали піти на ремонт мереж, однак вони не були використані та залишаються на рахунках підприємства. Це підприємство мало цю фірму на рахунках. Тобто ці кошти, ця сума, яка мала йти для асигнувань, вона вже була на рахунках. І вона була безпідставно стягнута в якості тарифів, в суму цю, була безпідставно стягнута з ужгородців і не використана на ремонт. То в самому водоканалі про порушення кримінального провадження почули тільки від засобів масової інформації. Як зазначив керівник підприємства, найближчими днями очікує слідчих прокурорів або ж готовий сам прийти в прокуратуру та надати всі документи. Інкриміновані порушення в тарифі, який на цей час складав 12,60, відкидає, каже, все було в рамках чинного законодавства, а отримані кошти підуть на ремонт системи вже цього року. Якщо ж провина правоохоронцями буде доведена, то винуватцям загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. А також з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Жителям Ужгорода вже з 1 квітня знову доведеться звикати до нових тарифів на воду. З квітня можливе чергове зростання. Таким чином для споживачів централізованого водопостачання із лічильником доведеться сплачувати 13 гривень 9 копійок за кубометр. За водовідведення – 6,89. Для інших споживачів – 12,26 та 6,46 відповідно. Загалом вартість води складе майже 20 гривень за кубометр. Такі зміни пов'язані перш за все із зростанням тарифу на електрику та мінімалки. В складі тарифу на водопостачання, водовідведення близько 50% – це складова електричної енергії. Це колосальні розриви щомісячної вартості. В грошовому еквіваленті це близько 400 тисяч гривень. Друга складова – це ми знаємо, що з 1 січня 2017 року пішов підйом по мінімальній заробітній платі до рівня 3200 гривень, що привело корекцію заробітної плати по підприємству. У Берегові теж встановлюють нові тарифи на послуги водопостачання. Тариф на послугу центрального водопостачання становитиме 8,80 за метр кубічний, централізованого водовідведення – 4,10. Загалом берегівчанам за воду доведеться платити близько 13 гривень. Ну і, власне, питання якості споживання води, а також скільки бюджетних коштів витікають через недосконалі системи водопостачання та водовідведення, адже мова про десятки мільйонів платників податків. Яка ситуація в Мукачеві? Олександра Балух розкаже більше. Навколо ММКП «Мукачево» водоканал останнім часом точиться чимало обговорень. Наша студія неодноразово висвітлювала скарги людей на підприємство, різні аварії на об'єктах, поломки та усунення цих надзвичайних ситуацій. Ось кілька прикладів буквально за минулий місяць. У будинку жительки вулиці Сільвая майже протягом тижня із крана текла брудна вода. Я включила воду і дивлю, хотіла помити, повбирати одне, друге, дивлюся, вода пішла чорна. Вода до такої степені пішла чорна, що я не знала, чи то, що то таке, чи мазута, чи що. Коротше, всю цілий день вода йшла така, не можна ні скупатися, не говорячи, що їсти, зварити, посуду мити, стирати. Я воду вилавлювала, щоб могла хоча б чорне більо постирати. А буквально за кілька тижнів до цього до нас звернулися жителі чи Надієва, однак тут уже зовсім інша ситуація. Загроза потрапляння стічних вод у водогін. А від цього може постраждати і частина самого Мукачева. Тоді у водоканалі нашим журналістам пояснили причину проблеми, що виникла. То ж саме, у мене скважини це топить. Я тут бігаю, я безпокоюсь, нечистоти можуть попасти з свердловини.
Мы это все устраняем. Ну вот сейчас результат показал на лицо, что это не КНС-ки виноват. Ну КНС-ки тоже свое рода виноваты там, потому что это вот эта линия от КНС-ки до города. Это вся труба забита, канализация, она вся в дырках. Там постоянно происходят утечки. Ну, ми це устраняємо. Ми вирішили запитати у керівництва Мукачеводоканалу, у якому стані зараз водопровідні мережі та техніка. І як вдалося освоїти ті мільйони, які щороку виділяє міська рада на розвиток цього підприємства. Суму 32 мільйони 800 тисяч. З них було виділено 18 тисяч 800 на дотацію по енергоносіям, тобто на виплату за енергоносії 15 мільйонів 252 тисячі і також 3,5 мільйона на податки. На розвиток підприємства ж виділили більше ніж 3 мільйони. 200 тисяч цієї суми було потрачено на закупку глибинних насосів. Було проведено капітальний ремонт водоспускної споруди та водозахисної дамби водозабору Кольчину в сумі 808 тисяч. Також були запроєктовані роботи по будівництву каналізаційно-насосної станції по вулиці Олени Мондич на суму 150 тисяч. Проведена реконструкція насосної станції другого підйому водозабора окружна. Закуплено було 2 хлоратора на водозабор Мєчнікова. У Мукачеводоканалі зізнаються, і справді останнім часом є чимало викликів на об'єкти, де відбуваються аварії, ламається техніка. Зі скаргами до керівництва приходять і люди. Мережа водопостачання побудована ще в 40-х роках, в 50-х, 60-х. Тобто є в нас труби, які попадають яким по 70 років. Тобто протяжність всіх мереж в місті Мукачеві 227 кілометрів. І це в основному є мережі сталь, чувун, тобто кераміка, то каналізаційні мережі в більшості випадків. Тобто вони вже фактично морально застарілі. Бувають прориви, аварійні відключення від водопостачання в зв'язку з тим, що потрібно їх устраняти. Стосовно ж якості води, більшість жителів не задоволені нею. Однак є і такі, хто вільно споживає воду із крану. А за якість я не знав, бо як кипячену воду п'ю. Я думаю, нормально. А ви споживаєте воду із крану? Так, лише через фільтр. Дуже рідко, в основному бутильовано. І ми теж не знаємо якість цієї бутильованої води, бо там немає теж ні сертифікату, нічого. Я думаю, якісно. Загалом на балансі підприємства є 9 водозаборів, а вода подається жителям міста із 84 свердловин. Керівництво Мукачеводоканалу показало нам роботу водозабору Ключарки, що знаходиться на базі села Павшино. Звідти вода надходить жителям району Паланок. Наразі там проходять ремонтні роботи. Прокопали 200 метрів траншею і встановили 110-ку трубу діаметром 110. Це нам дасть можливість збільшити водопостачання. Тобто одна скважина дає 70 метрів кубічних, друга скважина теж буде давати приблизно таку кількість води. Наталія Келеман каже, у планах на 2017 рік ввести цілодобове водопостачання для усіх жителів міста. Основна задача 2017 року – все-таки забезпечити місто Мукачево цілодобовим водопостачанням. Міський бюджет на фінансування програми підтримки ММКП «Мукачеводоканал» 2016 року виділив 23 мільйони 457 тисяч гривень. Цього ж року це 50 мільйонів 306 тисяч, що на 20 мільйонів більше. І тут постає питання про раціональне використання цих коштів. Я думаю, що раціонально би керівництво водоканалу звернутися до міської ради з якимись перспективним планом обрахувати суму, яка могла би забезпечити вихід із цієї важкої фінансово-економічної ситуації, яка склалася на сьогоднішній день у них, обговорити це на сесії, затвердити з поетапним виконанням затвердити цей план і виконувати.
З кожним роком міський бюджет збільшує фінансування підтримки Мукачівського водоканалу. І варто сподіватися, що усі ці мільйони, окрім погашення боргів і податків, і надалі йтимуть на удосконалення та модернізацію водопровідних мереж. Однак варто відзначити і те, що проблема не тільки у несправній техніці чи застарілих трубах, а й у самих жителях міста, котрі, до прикладу, лише із каналізаційних стоків зрубили смітники, викидаючи туди увесь непотріб. Тож залишається одна надія – на раціональне використання коштів Мукачівводоканалом представниками влади міста, які і є розпорядниками грошей людей. І у продовження теми коштів, але вже у іншій сфері. Наразі мова про медицину, яка виживає завдяки фінансуванню, яке, звісно, бажає кращого. За допомогою спонсорів та меценатів, а також про те, як окремі підприємці виграють тендери, справу розпочинають, але до кінця так і не доводять. Один із прикладів – Тячівська районна лікарня. У автомобільному парку Тячівської районної лікарні – поповнення. У її розпорядження надійшла нова карета швидкої допомоги. Автомобіль сучасний і дуже потужний, чого вартий лише 3-літровий двигун, а його оснащення дозволяє працювати у надскладних умовах. Та, як відомо, немає межі досконалості. Мікроавтобус планують ще дооснастити медичним устаткуванням. І будемо його використовувати як реанімобіль для транспортування хворих на третій рівень надання медичної допомоги. Передусім, нова швидка дозволить безпечно транспортувати пацієнтів до медичних установ третинного рівня – обласну лікарню імені Новика та кардіологічний центр в Ужгороді. Там їм надаватимуть допомогу на найвищому рівні, якої вони, на жаль, не в змозі отримати в Тячеві. Думаю, таким чином вдасться не одне життя спасти. Значить, що є саме цінне для людини – це життя. Варто було бачити обличчя колективу районної лікарні під час урочистої передачі швидкої. Радість і гордість за свій медичний заклад – ось що читалося в очах лікарів. Приїхала нова швидка до Тячева аж із Норвегії. Сприяв цьому передусім Закарпатський благодійний фонд «Дім милосердя» під керівництвом Василя Фенчика та Валерія Валька. Наша задача, аби машина була там, де вкрай в першу чергу необхідно допомогу цієї машини. І ми прийняли тоді таке рішення, що ми віддаємо цю машину для району за те, що тут є тільки одна машина, і коли вона виїжджає на область чи, скажімо, на Мукачево, район стається оголений, і це дуже проблемно. Хоча реанімобіль до слова класу Євро-5 і став подарунком, над його розмитненням довелося попріти. Багато зусиль приходиться докладати, але є. Дивлячись на цю матеріально-технічну базу, на цей парк, його треба покращувати. Тому, щоб жителі Тячівщини відчули те, що є якась зміна, те, що вони отримують дійсно своєчасне надання медичної допомоги. Як кажуть волонтери, реанімобіль такого класу у Тячівській районній лікарні перший, проте не останній. Вже майже рік на кордоні стоїть схожа швидка на базі автомобіля Volkswagen T5. Однак через бюрократичні перепони, які створює передусім наша держава, вона не може заступити на своє бойове чергування. Воно трошки затягується, довелося навіть Віталію Івановичу, мені особисто, ми дуже багато таке буває, що по 2 рази на тиждень їздимо в Ужгород, рішаємо ці питання, допомагає нам голова адміністрації, щоб вирішити, щоб ця машина сьогодні була тут. Та проблеми із новою швидкою – це лише півбіди. На місці цієї споруди мали б ще 2 роки тому створювати надсучасний, спроєктований за всіма європейськими стандартами акушерсько-гінекологічний комплекс Тячівської районної лікарні №1. Тим більше, що всі передумови для цього були. Навіть кошти на реконструкцію, із якими завжди велика проблема, і ті знайшли. Тоді із Мінрегіонрозвитку, бюджетів області і району вдалося віднайти 6 300 000 гривень, що і сьогодні солідні гроші. Як вимагає буква закону, провели тендер і начебто розпочали реконструкцію. Та прийшла біда, звідки не чекали. Там був проведений тендер, виграла Івано-Франківська фірма. Значить, підрядник недобросовісний, який не виконував умови договору, 2 роки проводив. Значить, роботи, гроші не освоювалися і прийшлося вже в цьому році договор розірвати. Зараз по-новому зараз йде проєктна документація, накладається на експертизі. Він виграв тендер, ми нічого не могли зробити. Він виграв тендер, не використав кошти в 2015 році, не використав в 2016. Ну, на сьогоднішній день ми дали на перерахунок кошторису то, що не зроблено, і буде оголошений новий тендер. З ним розірвано договір. Очевидно, той тендерний комітет, той момент, мабуть, дещо не врахував. Він поставив основним критерієм ціну.
Можливо, і власне цим скористалися, запропонували дешевшу ціну. Можливо, той підрядник розраховував, що з часом будуть перерахунки, відповідно, він зможе це десь колись відробити і трошки поміняти, відкоригувати ціну. На жаль, є процедура, якою не завжди будь-який є ніша в законі, якою інколи користуються ті, хто недобросовісні, недобропорядочні. Освоїв підрядник лише 2 мільйони. За них він спромігся привести до ладу лише окремі палати на 5-му поверсі. Хоча за проектом підприємець мав би розпочати реконструкцію із утеплення даху та фасаду, заміни вікон та дверей і головне – покращити умови у пологовому відділенні. Теперішнє керівництво району не може зрозуміти і досі, як підприємцю, бюджет фірми якого складає всього 20 тисяч, дозволили виграти тендер на багатомільйонний проект. Я взагалі не знаю, як людина така виграла цей тендер, якщо у них статутний фонд 20 тисяч гривень. Ну, це є повний абсурд, тому я постійно в засобах масової інформації, в своїх інтерв'ю, я постійно наголошував, що це є медичний заклад. Ми маємо почати роботи і своєчасно їх здавати. Тепер, аби завершити реконструкцію АГК, потрібно вже не 6, а 11 мільйонів гривень. Та і де їх шукати, невідомо. При сьогоднішніх цінах це явно недостатні кошти. І треба додаткові кошти, хоча б в сумі ще таких 1,5-2 мільйони, щоб ми могли забезпечувати більш якісно послуги медичні, надавати їх хворим. Так приходиться зараз хворим закупляти медикаменти за власні кошти. Зараз лікарня виїжджає фактично на професіоналізмі та самовідданості лікарів. Та одного лише ентузіазму недостатньо, аби лікувати людей, потрібно мати і матеріальну базу. Стараємося своїми силами десь за кошти меценатів поміняти палати, щоб жінки знаходилися більше комфортабельних для себе умовах, тому що світ іде вперед і жінки просять ці палати. Але на даний час це дуже все важко. Не вистачає ліків. Стараємося, щоб в нас на ургенції були. Поступає жінка з кровотечею, треба, щоб все було під руками. Це ж моментальна допомога, це ургенція, і це треба швидко бігти в операційну. Не вистачає антибіотиків, кровозамінників, крові. Одним словом, елементарного, що має бути у пологовому відділенні. Це не кажучи вже про умови для породіль. Для дитини, для вагітної і породілі повинні бути умови. Але якщо в палаті 5-6 вагітних, нема душових, нема туалетів, це ви розумієте, має свої нюанси, тому що жінки не хочуть до нас приходити, вони шукають десь більш комфортабельні роддоми. Що там казати, якщо розраховано на 503 ліжко-місця, лікарня може собі дозволити витрачати на одного пацієнта на день лише 20 гривень 70 копійок. Які ліки за ці гроші може закупити медустанова, важко собі уявити. Ну, я на сьогоднішній день як керівник охорони здоров'я, але дещо я привожу з-за кордону ті ж системи, шприци, різні якісь медикаменти. Практично ми все завозимо сюди, перев'язуючі матеріали і так далі. Тому сам особисто сечоприймачі, калоприймачі, я сам особисто їжджу за кордон, іду, прошу благодійних організацій, везу сюди, бо я знаю, що це потрібно. Коли ми не маємо купити за що, наприклад, ті калоприймачі, я в минулому році знаю, що в нас така була ситуація, що от поставлять лист, кажуть, треба закупити, коштів немає. Вихід із ситуації депутати Тячівської районної ради бачать у перейнятті закордонного досвіду, зокрема, запровадження страхової медицини. Якщо люди і так платять за медикаменти, чому б це не узаконити? Вихід практичний у нас – це все-таки введення страхової. Тому що у нас безоплатно, на жаль, у нас залишається тільки в одному документі – Конституції України. За все інше так чи інакше платять. Понимаєте, в силу того, що в бюджеті недостатньо фінансування, а відповідно хворим потрібне це лікування. Тому що це питання їхнього життя, їхнього здоров'я. Отак, просто семимильними кроками наше суспільство рухається в бік цивілізації та європейської спільноти. Чому наші громадяни і досі повинні купувати за власні гроші шприци, бинти та елементарні ліки? Сподіваємося, що буде районна лікарня відповідно належно відремонтовано, покращена матеріально-технічна база. Власне, і на цій сесії вже деяка частина коштів виділена для районної лікарні, для закупівлі там прального обладнання, водопостачання покращення. Тому сподіваємося, що крок за кроком ми зможемо покращити матеріально-технічну базу. Але інше питання –
це все-таки фінансування медицини взагалі. Тим часом те, чого не може дати державна медицина, пацієнти можуть отримати у приватній. На Закарпатті з'явився приклад останньої розробки, яких на Україні всього два. Мова про прилад МРТ, за допомогою якого лікарі мають можливість діагностувати найскладніші випадки, в тому числі і у дітей. Вперше в Закарпатті лікарі зробили МРТ серця. Це стало можливим завдяки новітньому апарату 2017 року, який придбав один з медичних центрів в Ужгороді. В Україні настільки потужних магнітно-резонансних томографів всього два – в Полтаві та наразі на Закарпатті. А його можливості справді вражають. Дозволяє виконувати дослідження у жінок молочні залози зразу дві і їх порівнювати. Це дуже важливо для диагностики доброякісних і злоякісних пухлин. Система швидкого онкопошуку і раннє виявлення пухлин на ранніх стадіях захворювання і раннє метастазування. Лікарі запевняють, що саме МРТ – один із найбезпечніших і водночас найінформативніших методів обстеження, при якому організм людини не опромінюється. У лікарів є можливість сканувати як окремі органи, так і обстежити пацієнта комплексно. Судинні розлади, новоутворення пухлини, рання діагностика пухлин без зведення контрасту, так і зведенням контрасту, який є нешкідливим для людського організму. Це що стосується головного мозку. Хребет – це остеохондроз, це різні кили міжхребцевих дисків, також патологія спинного мозку, що є основним в МРТ. Органи черевної порожнини – це паренхематозні, печінка, підшлункова, селезінка, жовчний міхур. Мабуть, найважливішою особливістю приладу є можливість діагностувати і дітей. Для них є спеціальні програми, які зменшують шум процедури та враховують розмір дитячих органів. Окрім всього, таку діагностику можна проводити навіть вагітним. Ми робимо дослідження дітям з одного часу до 18 років. І робимо пренатально, ми робимо плода, МРТ плода. Зараз виконуєте МРТ, є можливість в машині зробити там, скажімо, від голови до п'ятки дослідження, побачити метастази або опухолі, оцінити їх. І від цього залежить, як лікувати пацієнта, правильно? Або добре після лікування, після хірургії, або потрібна в дальнейшому там хіміотерапія. Цей апарат – машина експертного рівня та остання розробка компанії, за рахунок чого у одному приладі МРТ поєднали якість і точність. Це є ексклюзивно, не ексклюзивно, а це є одною з топових моделей розробки компанії Siemens. Ще можу похвастатися Діаміс, що в Западному Україні є така машина, яка дозволить повисити рівень діагностики, а іменно МР-діагностики, в Западній Україні. Пацієнти вже звертаються до центру за допомогою. Тільки за перші два тижні лікарі провели МРТ майже сотні пацієнтів. Основне – це нейрорадіологія, головний мозок, хребет, різні відділи хребта, також травматологічні обстеження, колінний суглоб, плечовий найчастіше. Однак ми обстежували надп'ятково-гомілковий, стопу, променево-зап'ястковий суглоб. Також у нас було обстеження молочної залози, органів малого тазу жіночого, чоловічого і органів черевної порожнини. Середня тривалість діагностування – 15-20 хвилин. З контрастуванням час обстеження подвоюється. Після процедури, залежно від її складності, є можливість отримати готовий діагноз. Це йде апаратська оператора МРТ, пересилається на сусідній кабінет на лікарів. Лікарі вже роблять огляд, заключення. Ми видаємо диск, діагноз, ну і на протязі двох годин пацієнт може вже забирати повністю диск, готовий діагноз. На презентації МРТ були провідні медики Закарпаття та Києва, представники влади, генконсул Словаччини в Ужгороді Янка Буріянова, яка відзначила, що подібні прилади використовують провідні словацькі клініки. Я не професіоналіст в тій області, але з великою радістю бачу, що обладнання високого рівня, високого професіонального, якісного рівня є również в Ужгороді. Также на Словаччині є в великих шпіталах таке обладнання, а але уже і в Ужгороді, і це значить велика допомога здоров'ю обивательства, і це радість, що наші сусіди також мають цю можливість. При цьому варто пам'ятати, ефективне лікування залежить від правильного діагнозу. Ну, а з 1 квітня 2017 року стартує урядова програма «Доступні ліки». Пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або ж із незначною доплатою. Для цього потрібно звернутися до лікаря, отримати правильно виписаний рецепт та отримати медикаменти в аптеках з позначкою «Доступні ліки».
Фармацевтичні компанії на добровільних умовах підписують договір з місцевими органами влади та стають учасниками програми. Держава компенсує вартість найдешевшого лікарського засобу, який подав заявку на участь у програмі. Тобто такий препарат пацієнт може отримати безкоштовно. Дорожчий препарат, ціна на який не перевищує граничну референтну, пацієнт може отримати, доплативши різницю між мінімальною ціною та роздрібною обраного препарату. Ліки, ціна на які перевищує референтну ціну в 5 сусідніх країнах, не підпадають під програму відшкодування. І в продовження теми здоров'я та співпраці органів профілактики з медиками. Наразі в області залишається критичною ситуація із гризунами. Так, в Ужгороді ситуація невтішна. Щороку фахівці двічі проводять дератизацію міста. Аби процедури були дієвими, ОСББ повинні забезпечити дератизацію багатоквартирних будинків. Наразі зі службою уклали договір представники лише одного. Чи загрожує жителям обласного центру щуряча навала? Тетяна Легеза розкаже більше. Із самого ранку на Ужгородській набережній працівники санстанції проводять суцільну дератизацію, борються із гризунами. Триденна процедура включає обробку території біля смітників, набережні схили річки Уж та території ромського поселення. Використовують зерно, заздалегідь оброблене спеціальними препаратами. Це отрута для живого організму, тому її так ховають, щоб нею смакували виключно гризуни. Такі, які мають сертифіковані і дозволені для використання в Україні, такі як бромовід або бродівід. Ми засипаємо ядоприманку безпосередньо не просто сліпимо на траву, а у щілини ходи гризунів. І тому таким чином ми трошки якби оберігаємо собак від і людей, які вигулюють своїх улюбленців. Як відомо, гризуни убирають захаращені сміттям території, здебільшого це смітники та стихійні звалища. Нерідко жителі замість того, щоб замовити послугу по вивезенню непотребу, викидають його біля майданчиків у невідведених для цього місцях. Комунальники його зранку прибирають, але ввечері те ж саме, що було вранці. Такі особливості весняно-осіннього періоду. Коли є таке велике прибирання перед Паскою, воно як завжди перед Новим роком буває, там листя тоді осінню люди прибирають, то тепер постійно. Машини наші постійно, зранку до вечора вони розписані, вони їздять постійно і забирають це несанкціоноване сміття. Я ще раз кажу, на кожному майданчику воно з'являється, кожні два дні це 100%. За словами епідеміологів, в Ужгороді критична ситуація із гризунами, адже мало обробити території міста, потрібно провести дератизацію і багатоквартирних будинків. Попри скарги містян, із санепідеміологами уклали договір лише один ОСББ. Вся проблема у оплаті послуги. Один метр квадратний обробки коштує 1 гривня 29 копійок. Але якщо то помножити на площу будинку, по периметру, допустимо, підвального приміщення, то там виходить теж невелика сума, але все одно вони не можуть зібрати це. Тож, бо люди не згоджуються, люди не здають гроші, і тому вони відмовляються від таких послуг. Пощастило тим ужгородцям, у кого гризунів нема, у кого з цим все так добре, борються своїми методами. Трава. Допомагає? Звісно, допомагає. Пшениця ця червона. На четвертому поверсі живу і не зустрічав. Кажуть, що тут Ужгород почав боротися, так що ми побачимо, а далі скажемо, як, чи воно подіяло чи ні. У мене їх немає, тому я з ними не борюся, якщо ні, то потрібно красіна смерть найефективніше. Це таке гелеподібне в упаковці. У мене на балконі, як восени, то інколи починають лізти, на балконі проскладаю, немає. Щороку дератизацію проводять у період розмноження гризунів навесні та восени. Замовником робіт є департамент міського господарства Ужгородської міської ради. На поточний рік для робіт виділили 80 тисяч гривень. Спеціалісти радять не зволікати з цими процедурами, адже мова про здоров'я та розповсюдження інфекцій. Скасування мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення в умовах тотального зубожіння населення та нестабільної соціально-економічної ситуації в країні може призвести до цілковитого занепаду сільських місцевостей та краху фермерських господарств. Про це заявили закарпатські обласні депутати. Враховуючи рекомендації постійної комісії обласної ради з питань агропромислового розвитку села, адміністративно-територіального та земельного устрою, на розгляд цієї сесії обласної ради вноситься проект рішення про звернення депутатів Закарпатської облради щодо необхідності
необхідності збереження мораторію на купівлю-продаж землі сільськогосподарського призначення. Пропонують скерувати його до Верховної Ради України та народним депутатам України від Закарпатської області для реагування у межах повноважень, наданих їм законодавством України. Депутатський корпус Закарпатської обласної ради звертається з проханням захистити продовольчу безпеку України та майнові права власників земельних ділянок сільськогосподарського призначення. І закликає продовжити термін дії мораторію на заборону відчуження сільськогосподарських земель до моменту повної стабілізації соціально-економічної ситуації мінімально до 1 січня 2020 року. Таку інформацію нам повідомила прес-служба Закарпатської обласної ради. А тим часом в Віршавському районі, аграрному краї Закарпаття, робота кипить. Працюють тут цілий рік без відпочинку. Над чим трудяться зарічанські фермери та які прогнози в них на овочевий сезон цього року, з'ясовувала Олександра Балух. Віршавщина – край тепличний. Тут вирощують усе – від овочів до квітів. Для більшості жителів району це основний вид заробітку. Тому працюють тут круглий рік 24 години на добу. Сім'я Булеза працює у теплиці уже не один рік. Проводять тут часу більше, ніж удома. Для того, аби така справа почала приносити бажаний дохід, необхідно працювати 24 години 7 днів на тиждень і немало вкласти, кажуть жителі Заріччя. То й купити роки, бо щось такі теплиці зробити, треба не один рік економити, бо щось зробити, труба купити, плівку. Треба пару років щось призбирати. Особливо важко, коли ти увесь рік стараєшся, а в результаті не отримуєш навіть те, що вклав, або взагалі залишаєшся в мінусі, каже жінка. На заробіток залежить, як на ринку, як Європа. Якщо багато македонської, тоді наша дешева. Ну, так, як в прошлому році 50 копійок, то взагалі в мінусах були люди, навіть ся розходи не вернули. Що то 50 копійок, в прошлому році була перша рання капуста, то ніяк і не заробіток. Однак віри люди таки не втрачають, оскільки для більшості це єдиний заробіток, каже жінка. Сім'я Булеза вирощує різні овочі. Це і перець, і буряк, і баклажани. Однак чи не найбільше? У теплицях родини саме капусти. Є звичайна, а є капуста броколі. Особливо вона корисна для тих, хто підтримує саме здоровий спосіб життя. Після висаджування капусти доглядати за нею треба цілодобово, особливо взимку, коли теплиці обігрівають. Треба гріти в теплиці, півтри години вставати, бо щось було. Так як в цьому році зима, там проспав і все, пішли. Наші заробітки. Познайомили нас із самим процесом висаджування капусти звичайної та броколі. Капусту ми починаємо класти на початку листопада, то в ангар теплиці, зернятко виставляємо, так потім вона виходить, потім її садимо у горнятка або у горщик, і потім її перекладаємо і далі садимо. Пані Наталія також вирощує ранню капусту і не тільки. Тут перець, броколі, цвітна капуста, кабачки, фасолі. Дівчина каже, уся їхня сім'я більшість часу проводить на городі чи у теплиці. І ще додає, аби отримати гарний урожай, потрібно пам'ятати – земля віддячить лише за турботу та гарне ставлення. Власне, туризм – це пріоритетний напрям розвитку Закарпаття. Кліматичні умови, розташування сприяють привабленню гостей як вітчизняних, так і за кордоном. Але часто відвідування туристів краю стають одноразовими. Причина – недостатньо розвинута або неякісна інфраструктура, зокрема, діряві дороги. Що тут пропонують туристам, зокрема, і на Міжгірщині, розкаже Ірина Ковальчук. Мальовнича природа, гірські ландшафти, чисте повітря, водойми, серед яких відомі, як Сеневірське озеро, озеро Віта, де ми зараз знаходимося, водопад Шипіт. Одним словом, Міжгірщині є чим привабити туристів. Регіон відвідують в основному українські туристи, таких 90%, решта – з-за кордону. У міжсезоння любителів принадміжгірщини не так і багато. Заповнюваність туроб'єктів на рівні 10-15%. Тож цей час підприємці використовують для покращення номерів та підготовки до високого сезону. Нам порекомендували наші знайомі, відпочивали тут літом, сказали, що дуже подобалось, ми приїхали. Природа, вода, красиво дуже, все дуже подобається. Дуже подобається. Що саме вразило? Природа дуже гарна та ліси. Відпочинок у Карпатах різноплановий. Залежно від сезону туристам пропонують послуги на будь-який смак. Оздоровчі послуги. Люди, які приїжджають до нас відпочиваючи, зможуть, крім того, що дихати свіжим повітрям, що також є лікувально, також добре впливає на нервову систему, зможуть відвідати оздоровчий чан, сауну,
на дровах фінську. Також у нас є послуга кримська парна хамам. Також різні види масажу. Соляна кімната, яка дуже добре впливає на дихальні шляхи. Оздоровлення озекеритом. Це фізіотерапія, різні види фізіотерапії. Інгаляція, коктейлі, також магнітотерапія. Велика кількість екскурсійних маршрутів по Закарпатському регіону. От, це також і люди побачать історичну спадщину Закарпаття. Піші екскурсійні маршрути – це також є прогулянки на велосипедах, прогулянки верху на конях. З огляду на те, що на території комплексу іде повним ходом будівництво нових котеджів, зрозуміло, що туристів з кожним роком більшає. І, як кажуть, попит породжує пропозицію. Крім того, розвиток туризму – це додаткові робочі місця. До прикладу, лише на даному туроб'єкті залучено до роботи більше 40 місцевих жителів. Останнім часом вони навіть збільшилися, літній попит на відпочинок в Карпатах. Чому? Тут є лагідне закарпатське повітря, сонце, тепло. Плюс додається самий вигляд Карпат, так і це створює дуже привабливі умови для відпочинку туристичного іменно в нас. Середня вартість двомісного номера зі сніданком у готелях у міжсезон'ї – 600 гривень, у високий сезон – 900. Але є й альтернативний відпочинок для бюджетного туриста. Мова йде про зелений туризм. Практично у кожному селі Міжгірщини бачимо оголошення – здається, кімната чи будинок. Вартість проживання в якому – в середньому 100 гривень, а з дворазовим харчуванням – 250. Є пару там Міжнян, тут неподаліку є, там, по-моєму, потіці теж є. Було б ліпше дороги, було б більше туристів. Я думаю, так. На камеру говорити про агротуризм місцеві відмовилися, адже працюють нелегально, без оформлення відповідних документів. Для сільських рад туризм – пріоритетна галузь, адже це не тільки робочі місця для тамтешніх, а й додаткові надходження до місцевих скарбничок. У нас бюджет маленький, наша сільська рада невелика. Ну, як по мірках наших гірських в районі, така середня сільська рада по бюджетних надходжень. Власних надходжень ми отримали в минулому році 640 тисяч. Із них 250 тисяч від туристичних баз. За 40% для 40% грошових надходжень ми отримали від туристичних баз. І сприяють там вони, допомагають розвитку соціально-економічного розвитку села. Самі добровільно там дорогу лати, де вона погана є. Дуже багато законопроєктів, іде в цьому випадку дуже велика така, знаєте, дискусія щодо законопроєктів про зелений туризм, агротуризм. І в цьому випадку, я думаю, що сама держава знайде такий вихід, щоб людей і не задавити податками. Самозайнятість населення – це самий пріоритетний десь напрямок у нашому. Тому що будувати будуть і готелі, будувати будуть підйомники. Но треба нам за агротуризмом дуже сильно дивитись, тому що у нас вже збудованих є тисячі готелів в кожному дворі, як невеличка хата того чи іншого хазяїна. А за нами однозначно треба інфраструктуру. Справді, основна перепона для розвитку туризму на Міжгірщині та й в цілому на Закарпатті – нерозвинена або неякісна інфраструктура. В основному – погані дороги. Машини різні людей є. І інколи важко поїхати до тої туристичної бази. Якщо буде інфраструктура, якщо будуть дороги, то буде люди самі собі дадуть раду. Ну, людям в нашому випадку не мішати, а чим можемо допомогти, і вони це зроблять. На підтвердження той факт, що минулого року після ремонту дороги на Синевірське озеро кількість відвідувачів зросла утричі. Якщо відремонтувати дороги, аби туристи могли комфортно відвідувати край, не у компетенції місцевої влади, але є інші способи сприяти розвитку туризму, які під силу та й по кишені чиновникам. Без реклами, ви бачите, Львівщина, бачите, та інколи Франківщина, вони досить сильно від нас втікли на рахунок реклами своїх регіонів. На сьогоднішній день хочемо створити інформаційні центри, які будуть на в'їздах в район, і це теж дасть можливості людині, тому що у нас дуже багато туриста однодневного. У нас є можливість цього туриста, якщо ми правильно йому це перший день покажемо, вернути на все до нас. На цей рік заплановано випуск книги про Міжгірщину, різної сувенірної продукції, інформаційні буклети, туристичну карту тощо. Також вже працюють над створенням логотипу району. Оголосили конкурс. Прийом заявок триватиме до 10 квітня. Зареєстровано вже 3 заявки, 2 у процесі створення. У конкурсній комісії беруть участь члени конкурсної комісії. Це і художники, і фотографи, і краєзнавці, і історики. Тобто постаралися весь спектр спеціалістів зібрати, щоб
цей логотип не був такий, що на 10 років прийняли, а потім приходять наші нащадки і кажуть, що щось не те зробили, а тобто, щоб було вже так прийнялося за Міжицьким районом цей логотип в хорошому часовому, проміжку. За місяць планують випуск рекламної продукції вже з новим логотипом. Крім того, з районного бюджету виділили кошти на 3 програми, що сприятимуть розвитку туризму на Міжгірщині. На теперішній час у нас виділено з районного бюджету 150 тисяч на ці програми. Це, зокрема, буде передбачено для рекламної продукції, буде вже замовлено і якраз на етапі проплати електронна карта формату 50 тисяч. Це нам, до речі, Міжицького району взагалі карти не було, як такої фотозйомки. Для порівняння, вартість файлу карти масштабом 1 до 50 тисяч у електронному форматі – 63 тисячі гривень. На неї нанесуть туроб'єкти та маршрути, що вже розроблені, а їх 14. Варто додати, весною планують відкрити ще один туристичний маршрут. Від гейзера з мінеральною водою у селі Вучкове, через вершину Тяпиш та село Колочава, аж до Тереблянського водосховища. Якщо в низинних районах краю робота кипить, і вже настала справжня весна, в горах зараз період особливий. Зима тут ще не відступила, а полонини досі вкриті снігом. Тим не менше, на лісових галявинах наповну квітнуть весняні первоцвіти, в цю пору лісівники активно висаджують і молоді дерева. Світлана Комлєва далі про пробудження природи та про те, чим збагатяться Рахівські гори цього року. Весна – період, коли ґрунт в лісі добре зволожений та максимально насичений поживними речовинами. Такі умови якнайкраще підходять для посадки молодих дерев. Добре це розуміють і лісівники краю, які щороку проводять масштабні акції заліснення. Це бук звичайний, це, скажімо, основна лісоутворююча порода, одна з основних лісоутворюючих пород, які є на Закарпатті. І це бук звичайний лісовий по латині Fagus sylvatica. Стандартний саджанець, дійсно стандартний, ми бачимо, що саджанець дуже якісний. Я більш ніж впевнений, що він прижиється. Традиції лісівників навесні садити дерева активно підтримують і вихованці шкільних лісництв. Кладу у ямку, потім глину зверху і затопчую файно. І прикриваю тим, де могло вологість була у рослин. Одні з перших розпочали весняні роботи в Великобачківському лісгоспі. Ділянка, яку обрали для посадки, знаходиться на висоті понад 800 метрів над рівнем моря. Торік тут провели суцільну санітарну рубку. Зараз тут на місці старих зрізаних дерев висаджують зовсім молоді саджанці. Ще років за 10-15 6 тисяч саджанців, що нині тут оселяться, підростуть настільки, що вже будуть давати тінь та рятувати туристів від спеки. Засаджують цю ділянку відповідно до проекту, так само і визначають породи дерев. Тут є ареал бука, і тут був раніше бук, і тепер ми згідно лісорослинних умов садимо тут бук, мабуть. І зробимо мішаний склад лісових культур, вводимо сюди ялину, звичайно, ялицю білу, клен явір і ясень звичайно. Змішане насадження, вони більш стійкіші будуть до вітровалів, до буреломів, до сніголомів. Цього року лісівники планують висадити 10 мільйонів саджанців, котрі виросли у розсадниках 20 держлісгоспів. Та весна не лише краща пора для посадки молодих дерев, це час пробудження та відновлення природи. На високогір'ї першими після зимового сну прокидаються весняні первоцвіти. Хоч земля тут сонцем ще не прогріта, а на окремих ділянках лежить сніг, ранні квіти вже вкрили тендітною ковдрою лісові галявини. Кількість різноманітних весняних квітів зараз в лісі на 1 квадратний метр просто зашкалює. Крокуси, підсніжники, проліски – від такої краси насправді захоплює подих. Мабуть, ніякі інші квіти не викликають стільки емоцій, як перші весняні. А помилуватись їх цвітінням в повній мірі можна лише на високогір'ї. Ми знаходимося з вами на території Верхньоводянського лісництва, урочище Фрасина Прелука, так називається це місце. Прихід весни він характеризується дуже унікальним різноманітністю різних рослин. Одним із таких рослин, які ви бачите, це шафран, гейфеля. По сусідству з крокусом цвіте і білоцвіт весняний. Ці рослини внесені до Червоної книги України, тому зірвати їх не можна. Та тут, на висоті понад 1000 метрів над рівнем моря, квіткових браконьєрів не зустріти. Любителі гірських мандрівок зазвичай бережливо ставляться до природи. Та ця місцина зачаровує не тільки ранньою весною. Лише відцвітуть ці квіти, почнуть свисти інші, фіалка лісова. І відцвіте фіалка лісова, полонини будуть вкриті
нарцисом. Ця іще полянка, вона унікальна тим, що вона цілий рік цвіте. Літом тут багато волошка, це все поле у Карпатській волошці. Та літні квіти вкриють галявини лише за кілька місяців. Зараз тут ще відчувається подих зими. І чим підніматись вище, тим він більш відчутний. Зараз на полонині Апиській настав, так би мовити, проміжковий період. Під ногами сніг, на повітрі приблизно плюс 10 градусів тепла. Саме так виглядає зустріч зими з весною. Хоч кожна пора у горах чарівна по-своєму, зараз тут можна отримати особливе натхнення та побачити, з якою завзятістю весна вступає в свої права. 1510 метрів над рівнем моря – найвища точка полонини Аписької. Звідси відкриваються мальовничі краєвиди Карпатських гір, вершини яких усе ще вкриті снігом. Вже за декілька тижнів весна вступить у свої права і на полонинах. Тож усі, хто хоче надихнутися величчю природи, не прогавте цю особливу мить. Тож пізнавайте Закарпаття, запрошуйте до нього гостей, адже наш край вартий того, аби ним пишались. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте студію у соцмережах. Дзвоніть нам за номером 067-311-7277. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.